Передсвятковий настрій витав у сесійній залі Хустської міської ради ще 30 січня. Третє пленарне засідання першої сесії восьмого скликання тут розпочалося із коляди. До роботи приступили вже з використанням інформаційно-комунікативних технологій. На порядок денний було винесено 11 питань, серед яких бюджетні, питання прийому передачі об'єктів в комунальну власність територіальної громади Хустської міської ради та про затвердження старост. За 33, проти 0, утримались 1, голосували 0, рішення прийнято. Що я можу сказати про сьогоднішнє засідання? Практично всі питання, за винятком старостації, у нас виникло питання по одному із гірських сіл Кошельово, де у нас немає певної домовленості, тому зараз зроблена технічна перерва на 15 хвилин, і ми потім повернемося в сесійний зал. Всі інші питання, які планувалися в порядку денного, ми їх затвердили, і практично була більшість майже одноголосно. Питання затверджено виконкому міської ради, питання внесення зміни в бюджет, питання окремі земельні, питання, які нам необхідно для завершення цього року. На питання, чим запам'ятався 2020-й, Володимир Кащук відповідає. Чим мені запам'ятався цей рік? Він був дуже важкий, дуже непростий. Ви знаєте, я багато років у політиці, але таких брудних виборів, як ми мали в цьому році, я не мав жодного разу. Та політик додає, вибори закінчилися і все погане, сподівається, залишиться вже у минулому році. А у 2021-му, вже у новому складі, працюватимуть, намагаючись враховувати амбітні думки і позиції усіх депутатів, об'єднавши зусилля на благо і процвітання Хустської об'єднаної територіальної громади.